Різдвяні морози не у касті, а наяву. Зима цього року нарешті покаже свою люту вдачу саме на Різдво. Екстремальних морозів в області не очікують, але вже нині синоптики говорять про температуру нижче 10 градусів та ожеледицю на дорогах. В області підготовлені більше як 380 стаціонарних пунктів обігріву у громадських місцях, на вокзалах, приміщеннях сільських рад та у ФАПах. За рішенням органів влади вони під час зниження температур від 10-15 градусів і нижче вони починають свою роботу. В цих пунктах людина може прийти, обігрітися, там є гарячий чай, є бутерброди. Тобто, якщо людина дійсно і замерзла, їм може там обігрітися. А в арсеналі рятувальників області 19 мобільних пунктів обігріву. Цієї зими потреби у їхньому використанні поки що не виникало, а ось у попередні роки намети розгортали. Окрім того, за особливо складних погодних умов до рятувальних робіт може залучатися і спеціальна важка інженерна техніка – шляхопрокладачі, грейдери, бульдозери та автокрани. Крім того, за сприяння обласної ради з комунальної власності, з Хмельницького аеропорту передано 3 одиниці інженерної техніки – це шнекоротор, і грейдер та бульдозер, які ми відемонтували, а також поставили в стрій для того, щоб можна було реагувати на ці надзвичайні ситуації. Рятувальники радять на свята залишатися вдома або принаймні для подорожей обрати залізничний транспорт. А якщо втриматися від вояжу не вдається, вирушати не наодинці, а у компанії та обирати для проїзду дороги державного значення. Також бажано мати з собою засоби протиковзання, так звані ланцюги, які можна вчепити на колеса і подолати замет. Снігову лопату, щоб самостійно можна було відкопати, а також запас додаткових теплих речей і бажано гарячий чай в термосі, щоб можна було зігрітися до приїзду рятувальників. А ще автомобілістам варто мати достатній запас пального, засоби зв'язку та зарядний пристрій. Бо береженого і Бог береже. Світлана Русіна, Олександр Галянт для інформаційного випуску.